Історичний жанр – жанр образотворчого мистецтва, присвячений історичним подіям і діячам, а також соціально значимим явищам в історії суспільства. Ілля Рєпін. Запорожці пишуть листа турецькому султану. Яскраво і талановито втілив у своїх картинах окремі сюжети історії нашого народу Ілля Юхимович Рєпін. Мати його була українкою. Народився він в Україні. Працював він над картиною «Запорожці пишуть листа турецькому султану» упродовж майже 14 років. Вдосконалюючи побудову і образний ряд, заглиблювався в історію козацтва. Перечитував Гоголя, збирав фольклорний матеріал у поїздках по Україні і на Кубані. Реалістична композиція в історичному жанрі – створення художнього образу, що правдиво відтворює сенс та зміст тієї чи іншої історичної події. Асоціація – зв'язок, що виникає в процесі мислення, в результаті якого поява одного сегмента викликає образ іншого. Асоціативна композиція в історичному жанрі – створення художнього образу засобами поєднання зображень, які викликають асоціації з певною темою і підпорядковуються основним законам композиції. Правила організації зображення у композиції. Композиційна рівновага, композиційний центр, кольоровий акцент, колорит. Імпресіонізм – мистецька течія в живописі, яка створювалася і сформувалася у другій половині 19 століття у Франції. Імпресіоністи намагаються у своїх творах відтворити особисті враження та спостереження мінливих миттєвих відчуттів, природу, поділитися власними почуттями з спостерігачем твору, вплинути на нього. Для імпресіонізму не так важливо, що зображено на малюнку, але важливо, як зображено. Пуантилізм. Одна із технік імпресіонізму, в основі якої лежить манера письма роздільними мазками правильної, точкової або прямокутної форми. Характеризується відмовою від фізичного змішування фарб заради оптичного ефекту. Олександр Мурашко – яскравий представник імпресіонізму в Україні. Він був учнем Іллі Рєпіна. Вплив Рєпіна і його картини «Запорожці» на учнів був такий значний, що Олександр Мурашко присвятив козацькій добу картину «Похорон Кошового». Він з величезним піднесенням і зацікавленням приступив до картини, дбайливо збираючи потрібний матеріал. Художник ужився в добу, уважно вивчив історичні атрибути, робив зарисовки типажів, вбрання, зброї в себе на батьківщині на Чернігівщині. Приклад історичного жанру в образотворчому мистецтві також є наступні роботи. «Похорон Кошового» Олександр Мурашко, «Пожежа в Борго» Рафаель Санті, «Загибель Помпеї» Карл Брюллов, «Пожежа в селі» Дмитрій Оренбурзький, «Пожежа в кварталі Сен-Маркуола» Франческо Гварді, «Велика лондонська пожежа» невідомий художник 1675 року, «Пожежа Москви» Смірнов 1813 рік, «Пожежа Волков» 1905 рік, «Пожежа Кончаловський» 1930 рік, «Крик Едварда Мунка», «Пожежа Степан Разін», «В
Внаслідок аварії на Чорнобильській атомній електростанції, яка відбулася 26 квітня 1976 року, постраждало більш ніж 10 мільйонів людей по всьому світу. Було забруднено 150 тисяч квадратних кілометрів цінної землі. Україна відчула вплив радіації у більш ніж 2000 містах та селищах. Відгуком стали картини українських художників, присвячені темі трагедії Чорнобиля, такі як «Чорнобиль. Соколовський. 2009 рік» і «Впала зірка полину. Плітін». «Трагедія Чорнобиля. Бондаренко. Чорнобиль. Скопич». Історичний жанр є також і в дитячих художніх роботах. Дякую за увагу.